Вибух посеред дня пролунав у Харкові. Попередньо росіяни атакували місто ракетою Х-59. Влучили у приватне підприємство, зайнялася пожежа, під завалами ще можуть бути люди. Загинули щонайменше троє, п'ятеро людей постраждали. Восьмий день триває евакуація жителів прикордонних сіл Сумщини. Ворог щодня завдає десятки ударів з різного озброєння. Місцеві змушені перебиратися у безпечніші місця. За тиждень уже виїхало близько 200 жителів. Європейська допомога. Перші 4,5 мільярди євро Україні вже виплатили, заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Це перший транш із фонду на загальну суму 50 мільярдів євро. Кошти призначені на відновлення, реконструкцію та модернізацію України. Друга виплата буде у квітні. У Німеччині в озері знайшли тіло 51-річної українки Марини Стеценко. Два тижні тому на березі Рейну виявили тіло її дочки, 27-річної Маргарити. Тоді і маму, і маленьку доньку загиблої оголосили в розшук. Згодом немовля знайшли живим, воно було у подружжя німця і росіянки. Саме цих двох і підозрюють у скоєнні вбивства заради викрадення дитини. Польські протестувальники блокують рух автобусів на кордоні з Україною. Об 14-й дня вони перекрили смугу для пасажирського транспорту на пункті пропуску Медика Шегині. Про це повідомляє Держприкордонслужба з посиланням на польських колег. Масштабний страйк фермерів охопив сьогодні усю Польщу.